Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий відеореєстратор від компанії Green Vision. Він призначений для організації систем відеоспостереження, запису інформації з відеокамер. Це у нас модель GVN-S0929. Це у нас серія Licht. Це, скажімо так, спрощений відеореєстратор для таких чайників, як я, які мало розбираються в портах, IP-адресах, шлюзах і всі ті айтішні фігні. Давайте зараз подивимося, що ми маємо в комплекті. Тут у нас сам відеореєстратор. Гарантійний талон. І в цій коробочці у нас кабель для підключення відеореєстратора до роутера. Сама простенька USB-мишка. Блок живлення до відеореєстратора 12 В 2 А. І комплект болтиків для кріплення жорсткого диска. А інструкції, я так розумію, немає. Ладно, будемо розбиратися якось так. У мене вже є відеореєстратор. Купляв я його на Аліекспресі, відео можете знайти на моєму каналі. Але річ у тім, що він чотирьохканальний, тобто підтримує тільки зображення з чотирьох камер і не підтримує камери з високою роздільною здатністю. Я нещодавно придбав собі камеру в 6 мегапікселів і відеореєстратор просто не сприймає те розширення зображення, яке видає та камера. Тому було придбано цей відеореєстратор. Він у нас 9-канальний. І підтримує камери розміром до 8 мегапікселів. По зовнішньому вигляду у нас основа відеореєстратора – це шасі металеве і кришка верхня пластикова. Зверху мається індикація вімкнення відеореєстратора в мережу. Спереді нічого немає, по бокам вентиляційні отвори. І ззаді у нас всі основні роз'єми – аудіовихід, VGA і HDMI для підключення монітора, RG45 для підключення до роутера, два порта USB, один для підключення мишки, яка йде в комплекті, інший для підключення жорсткого диска зовнішнього або флешки, якщо вам потрібно скопіювати із внутрішнього жорсткого диска якісь відеозаписи. Далі йде роз'єм живлення і клемма для під'єднання заземлення. Формально це все. Із заводу в нас жорсткий диск сюди не ставиться, ви купляєте його окремо в залежності від того, який розмір вам потрібен. Цей відеореєстратор підтримує жорсткі диски розміром до 8 ТБ. Я буду ставити сюди жорсткий диск із старого відеореєстратора, зараз я його звідти витягну і переставлю сюди. Ну що ж, зараз витягуємо із старого відеореєстратора жорсткий диск і переставляємо його на наш новенький відеореєстратор. Жорсткий диск витягли, це у нас Seagate-овський Barracuda на 2 ТБ. В ідеалі, звичайно, бажано поставити сюди новенький, тому що тут уже напрацювання годин дуже велике. Рік виготовлення його 2019. З 4 роки він працює раніше на комп'ютері, останні 2 роки на відеореєстраторі постійно, тому можна сказати, що він уже доживає свій вік. Але поки що працює, тому будемо ставити його. Розбираємо новий відеореєстратор.
Honda китайську техніку видно здалеку. Як бачимо, на платі не вистачає компонентів деяких. Це вже звичне явище для китайської техніки. Так, ну що ж, ставимо жорсткий диск, в якому його положені тут закріпити. Добре, роз'єми поки не буду підключати, зараз я його прикручу. Жорсткий диск закріплено, під'єднуємо кабеля. Все, жорсткий диск поставлений в відеореєстратор. Можна його ставити і підключати. Так, вмикаємо відеореєстратор в мережу. Зараз я перемкнуся на VGA вихід. Пішла заставочка. Тут нам пропонується налаштувати наш відеореєстратор за допомогою майстра налаштувань. Тиснемо Next. А тут можемо вибрати мову. І дату. У нас плюс, здається так, 19.40 у нас зараз, це правильно, 24.09.23. Тиснемо далі. Окей, перезавантаження йде, тому що ми змінили мову інтерфейсу. І далі знову вже мастер запуска. Тиснемо далі. Це ми вже налаштували. Далі. Тут попереджається, що в нас заводський пароль не скинутий, це ми можемо поміняти. Все, пароль я поставив свій. Тут в цілях безпеки ми можемо задати питання і відповіді на них. Коли ми з якихось причин забудемо пароль, то ми можемо за допомогою цих підсказок його відновити. Ну давайте, коли в мене день народження? Виберемо, і тут відповідь. І давайте друге питання, це буде, які у вас останні цифри вашого мобільного номера. У мене їх декілька, 5 цифр потрібно, значить. Тиснемо далі. Тут в цілях додаткової безпеки можемо встановити графічний ключ. Ну, я думаю, він не потрібен, пропускаємо. Іде перевірка мережового підключення, у нас все окей. Тому тиснемо далі. Тут нам пропонується QR-код для того, щоб можна було скачати мобільний додаток на смартфон. Зараз ми цим скористаємося. Цей QR-код перекидає в Play Market, де ми можемо скачати програму XMA Pro для смартфона. Зараз я її скачаю. Поки вона скачується, ми тиснемо далі. На даний момент в мене підключені 4 камери. Автоматично відеореєстратор їх знайшов. Під час пошуку камер, хоч в автоматичному режимі, хоч у ручному,
Не забувайте отут вказувати логін і пароль під кожну камеру. Тому що якщо ви не вкажете тут логін, пароль, то відеореєстратор не зможе вивести зображення на монітор. Коли ви все це зробите, у вас камери будуть вже підключені. Тиснете далі. І формально на цьому у нас налаштування вже завершено. Камери у нас додавлені. Можемо вибрати макет екрана. 4 камери, 6 камер, 9, 10. У мене 4 камери, тому можна вибрати ось такий макет. По налаштуваннях сильно зупинятися не буду, тому що їх тут дуже багато. Є налаштування загальні і є налаштування конкретно по кожній камері. Налаштування по кожній камері. Вибравши потрібну камеру, тицяємо правою кнопкою мишки і в нас тут можна вибрати налаштування кольору під кожну камеру, різкості. Також можна вибрати налаштування кодування. Подивитися версію прошивки, вибрати компресію. І також можна налаштувати більш точно камеру. Ці налаштування залежать від типу камер, які ви використовуєте, тому індивідуальні налаштування не завжди доступні для деяких камер. Наприклад, для цієї камери, якщо ми виберемо, не вдалося отримати конфігурацію, тому що ця камера не підтримує додаткові налаштування. Також конкретно по кожній камері ми можемо передивитися відеозаписи, зробити знімок, налаштувати відеозапис. Також можна керувати камерою. Якщо у вас вона поворотна, то відповідно ви можете її повернути. Мається також зум для збільшення зображення. І основні налаштування. Тицяємо правою кнопкою миші, головне меню, перший пункт. Можна передивитися відеозаписи, які є на жорсткому диску. Одночасно можна дивитися запис із трьох камер. Можна вибрати конкретно ту камеру, записи по якій ви хочете переглянути. Є вибір по даті і часу запису. Якщо записів немає на цю дату, то ця дата не виділяється. Якщо запис є по датах, то вони виділяються жовтим кольором. Слідуючий пункт – налаштування запису. Тут ми можемо налаштувати запис конкретно по кожній камері, зупинити його або вмкнути запис за розкладом. У мене налаштовано по всім каналам запис цілодобовий. Далі йдуть налаштування мережі, тут у нас IP-адреса, тип підключення, медіапорти, налаштування дати і часу, ну це ми вже зробили під час першого вмкнення відеореєстратора. Тут ми можемо налаштувати камери так, як ви хочете бачити їх на екрані свого монітора. Якщо вас не влаштовують заводські налаштування, знімаєте галочку «Автомакет» і можете налаштувати так камери, як ви хочете. Налаштування загальні. Тут у нас можна змінити ім'я відеореєстратора, мову інтерфейса. І також можна налаштувати, що робити, коли буде заповнений повністю жорсткий диск. У мене налаштовано на перезапис. Відповідно, старі записи видаляються, а нові будуть писатися поверх старих. Компресія. Тут ми по кожному каналу, по кожній камері можемо вибрати тип стиснення відео, розширення відео, якщо можна, тип компресії, якість, бітрейт і кількість кадрів. Архівація. Тут можна зберігати відео, які ви хочете зберегти на тривалий термін. У налаштування фото ви можете вмкнути захват. Відповідно, під час тривоги буде робитися фото і або зберігатиметься просто в пам'яті, або буде відправлятися додатково вам ще й на електронну пошту. Мені це не потрібно, тому що в мене все рівно ведеться цілодобовий відеозапис. Налаштування дисплея ми вибираємо розширення дисплея і що буде відображатися: ім'я каналу,
статус запису, статус сигналізації і інші налаштування. В облікових записах в мене один обліковий запис – це мій, адмін. Я можу керувати камерами, видаляти, додавати їх. Якщо ви хочете додати користувача, відповідно, додаєте користувача, надаєте йому різні права, або просто перегляд зображень, або перегляд зображень з можливістю додавлення і видаляння камер. У налаштуваннях тривоги. Смарт-оповіщення. У смарт-оповіщеннях ми вибираємо по кожному каналу виявлення людей. І якщо людину в камері виявлено, то відповідно йде запис на камеру і на телефон приходить сигнал тривоги. У розділі помилок у нас налаштовується інформація, що буде робитися, коли є помилка по жорсткому диску, нема місця на жорсткому диску, конфлікт IP-адресів, відмова інтернету. У мене налаштовано, що буде приходити оповіщення на мобільний телефон. Перевірка форми автомобіля. У мене це не налаштовано. Чомусь не дається зробити, налаштувати. І в інших налаштуваннях тривоги ми можемо вибрати, що буде робитися, коли камеру закриють, коли втратиться сигнал з камери, її відключать. В налаштуваннях керування. Дані про жорсткий диск, його розмір, можемо форматувати, зробити резервну копію. Тут у нас налаштування оновлення прошивки. В автоналаштуваннях ми можемо вибрати автоматичне перезавантаження системи кожен день, кожен тиждень або взагалі його вимкнути. Тут у нас скидання налаштувань до заводських. Тут ми можемо зберегти наші налаштування на флешку. І в разі потреби ми можемо підключити цю флешку до відеореєстратора і вам не потрібно буде вручну заново повторювати всі налаштування. У розділі CPU у нас інформація по кожній камері, її більш точні налаштування, стан, розширення, швидкість передачі даних і тут режим роботи. Далі в нас в розділі журнал будуть відображатися вся інформація по налаштуваннях, по жорсткому диску, по, в общем, все, що ми змінювали на відеореєстраторі. І у розділі «Версія» тут інформація про наш відеореєстратор. Для перегляду зображення на смартфоні, як я вже говорив раніше, нам потрібен додаток XMA Pro. Він уже скачався на смартфон. Спочатку вам потрібно буде пройти процедуру реєстрації. І далі ми додаємо наш відеореєстратор. Відеореєстратор додавлений. Камери, як бачимо, також додавлені. В цьому додатку ми можемо переглядати зображення як онлайн, так і переглядати ті записи, які є на жорсткому диску відеореєстратора. Також можна передати звук на камеру, прослухати звук з камери. І також можна керувати камерами, якщо вони у вас поворотні. Формально це все по налаштуваннях відеореєстратора. Як бачимо, відеореєстратор працює. У мене він вже працює майже півроку. Працює стабільно. Запис ведеться з камер, камери працюють. Причому камери навіть ті, які мають дуже велике розширення. Ця камера в мене панорамна. Старий відеореєстратор її взагалі не сприймав, а тут проблем ніяких немає. Як бачимо, зображення є на 180 градусів. Тому якщо ви хочете зробити вдома систему відеоспостереження, тому рекомендую вам звернути увагу на цей відеореєстратор. Він недорогий, свої функції виконує, виконує якісно, виконує надійно. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку. І до зустрічі!